Ми вас вітаємо. Дякую. З тим, що вам присудили Шевченківську премію в номінації кіномистецтво. Наскільки я знаю, минулі роки, декілька років навіть в цій номінації не призначалися переможці. Тут визначилась наша держава з цим. Це дуже приємно. Я хочу от почути від вас особисто, це якесь таке визнання, до якого ви прагнули? Чи це сходинка перша, чи не перша, але сходинка до подальшої роботи і поштовх до чогось більш глобального? Ні, ну, перш за все, мені дуже приємно і радісно, тому що в нас якось виходить, що зв'язок поколінь, він, в принципі, відсутній. Тобто з'являється якась генерація кінематографістів, їм вдається там створити, не знаю, українське поетичне кіно, потім їх всіх трах-бах заборонили, 10 років нічого не давали знімати, вони всі там якось, кожен по-своєму це пережив, і далі з цього попелу починають з'являтися якісь нові явища, щось нове люди робити, але потім вони так само кудись зникають, знов 10 років попелища. І якоїсь такої, тобто кожне покоління починає фактично спочатку. Ну, тобто є якісь там, мабуть, якісь тонкі ці всі ниточки, які все-таки тягнуться, але такого прямо, щоб ми продовжували чиюсь роботу, то в моєму поколінні точно немає. І мені дуже приємно, що все-таки члени цього Шевченківського комітету – це люди, старшого покоління, ніж я, і що це можливо, це вдалося, що вони змогли оцінити мою роботу, що вона їм сподобалась, що вони її нагородили. Тобто я вважаю, це дуже добре, коли так стається. Ви працювали до того, як ваш фільм «Вулкан», да, отримав кілька нагород вже на цей момент. Ви працювали в документальному ж кіно, правильно? І, по-моєму, в попередньому році також отримали премію митці-документалісти, так? Мій попередній фільм називався «Діксіленд». Він отримав приз на Одеському кінофестивалі як кращий фільм української програми. Він переміг в цьому конкурсі, він отримав «Золотого дюка». До того в мене був фільм, він називався «Українські шерифи». Це документальний теж фільм, його подавали на Оскар від держави Україна, і ми робили кампанію, щоб він хоча б пройшов у цю п'ятірку. На жаль, тоді, в принципі, не існувало системи підтримки таких фільмів, і ми правдами і неправдами туди добирались і робили якусь цю кампанію, не розуміючи, як, куди що треба робити, щоб ці академіки звернули на твій фільм увагу. Але ми певним чином проклали шлях з моїми продюсерами, бо от в цьому році вже є якась система фінансування фільмів, які номінуються Україною на Оскар, тобто їм зразу дається грант. Власне, і «Діксіленд», і «Українські шерифи», в них була дуже гарна фестивальна доля. «Українські шерифи» отримав приз журі на фестивалі «Вітва». Це амстердамський кінофестиваль, це, по суті, головний документальний фестиваль в світі. І в нього було більше 50 запрошень, він продавався в багато країн, він йшов там в прокаті, тобто це був дуже успішний документальний кінопроект. Ну і з «Вулканом» у нас наразі десь 40 запрошень на фестивалі і вже 7 нагород, серед яких 4 гран-прі, приз за кращий звук і музику. Ну, тобто він, ну, його життя ще триває. Він вийде в прокат 4 квітня. Ну, це хотіла, я, власне, знаєте, можливо, я так питання якось сформулювала. Тобто оцінений ваш доробок як документаліста цією Шевченківською премією, чи все ж таки вже і ігрове кіно оцінене, як ви вважаєте? Тому що ми ще ж не бачили «Вулкан», от що цікаво. Український глядач ще не побачив його. Ну, я не знаю, як приймалось рішення, але, в принципі, мені зараз складно навіть іноді розібратись, коли я дивлюсь фільм, це ігровий чи документальний. Тому що жанри настільки швидко запозичують одне в іншого якісь елементи. Наприклад, там якусь кількість років тому люди в ігровому кіно
вони імітували рух камери, монтаж під кіно документальне, щоб зробити його більш наближеним до реальності. А документалісти намагались купувати кращі камери, щоб зробити зображення більш наближеним до ігрового. І в якійсь точці ігрове кіно стало менш візуально якось вибагливим, ніж документальне. Ну, тобто вони зараз на подібному технологічному рівні. Часто, не можна сказати, що я там займався документальним кіно, а потім це був якийсь грандіозний перехід в ігрове. Просто я використовував елементи документального в ігровому. Весь сценарій написаний зі спостережень за сім'єю моєї дружини, за моєю сім'єю, які живуть в Херсонській області. І ми вивчали їхнє життя, вивчали якісь їхні особливості тамтешні, збирали історії, знімали їх документальною камерою, і потім з цих спостережень писали сценарій ігровий. Тобто, є зараз окремий жанр гібридного кіно, коли в людей є приблизний сценарний план, і вони беруть непрофесійних акторів слідувати цьому сценарному плану. І це зараз фактично такий тренд, уже мейнстрім. В нас теж знімалось дуже багато місцевих жителів. У нас професійних акторів Віктор Жданов, який до цього знявся в «Кіборгах», і Христина Дейлик, це її перша роль в кіно, вона грає в «Тюзі», вона випускниця недавня. І, зрештою, наш головний герой, він звукорежисер за професією. Просто на кастингу він зробив найкраще ту роль, як я її собі уявляв. І фактично всі решта – це місцеві жителі, яких ми дуже довго там шукали, перевіряли, іноді навіть навчали, щоб вони могли зіграти свої ролі. Це була така концепція, вони хотіли брати професіоналів. Мені подобається грати з якимось місцевим матеріалом, тобто мені подобається, коли природа, вона щось привносить в твій кадр. Так? І люди на півдні, в них специфічна мова, це такий фактично діалект, і його доволі складно зрозуміти і відтворити. Мені хотілося, щоб він там звучав. Вони інакше виглядають, вони такі засмаглі, аж чорні завжди. І це можна, звісно, зробити гримом, але все одно це трошки відрізняється від справжньої засмаги, бо іноді вони такі чорні, що аж це складно повірити. І Віктор Жданов, він народився в селі там поруч з Херсоном, і він може говорити тією мовою, і він, в принципі, легко засмагає. І якщо його поставити в групу в якусь груповку чи масовку з місцевих, то я пам'ятаю, що один з перших знімальних днів, і звукооператор підійшов, каже, а хто з них герой, тому що я не можу визначити, на кого мікрофон вішати. Тобто хотілося так, щоб вони все-таки злилися в якусь одну реальність, нехай вона там дещо умовна, але щоб вони були, щоб створити оцей світ, в який можна було б повірити і за яким цікаво було б спостерігати. Тобто у вас вийшло, як ви кажете, гібридне, так? Гібридне кіно, перехід такий між документальним і ігровим. Тому що насправді люди дуже розділяють, що це документальне, це ігрове. Для багатьох навіть ваших колег це має велику різницю, той напрямок. Тому я так і... Це тимчасово. Я думаю, що якось ця грань буде... Всі ігрові фестивалі, вони зробили документальні секції. Дуже багато фестивалів, на яких документальні ігрові фільми змагаються в одній секції. Документальні фільми брали там, вигравали Кани, Венецію, фестивалі, які завжди були тільки ігровими. Категорія навіть на Оскар «Кращий фільм іноземною мовою», вони теж з позаминулого року дозволили туди включати документальне кіно. Тобто воно зараз набагато стрімкіше розвивається, ніж ігрове. Тому що ігрове десь воно, в принципі, набрало свою форму і далі просто самовідтворюється в тій чи іншій варіації. Але там дуже складно щось
насправді побачити таке, чому б ти здивувався. Ну, в нас, так, в нас був сценарій, були діалоги, але вони всі були взяті з реальних спостережень. І далі в нас були місцеві жителі, які потім відтворювали, ну, може, не свій власний діалог, але діалог сусіда, родича, який його колись сказав. Тобто, ну, в цьому плані так, це, мабуть, гібрид. А щодо, цікаво, нещодавно спілкувалися з Іриною Плеховою, з директоркою кінотеатру «Ліра», і вона сказала, що несподівано для себе вони виявили дуже великий інтерес глядачів саме до документального кіно, що коли вони започаткували цей свій проект з документальними показами, там півкілометри черги вистроюються людей, тобто є запит у людей, це те, про що ви говорите, що з'явилися секції документального кіно. А чому? Люди хочуть щось нове бачити? Так, от якщо так сформулювати, чому так відбулося останнім часом? Ні, ну є різні люди, різні аудиторії. Просто, ну, звичайно, я можу говорити про себе. Да? Мені, звичайно, хочеться дивуватись, мені хочеться бачити ну, якісь відкриття кожен раз. Тому що, ну, не знаю, дивитись одну і ту саму серію про Джеймса Бонда вже скільки разів. Ну, мені вже просто, ну, не потрібно. Да? І тут в документальному кіно я просто ще включений в процес відбору фільмів для фестивалю «Докудейз.ua». І ми дивимось близько там 300 фільмів мінімум за рік документальних, щоб їх включити в програму. І коли ти дивишся підряд багато днів фільми, ти починаєш бачити, ну, трошки згори, як вони зроблені. Ти дивишся 10 початків. І ти розумієш, що всі там 9 зроблені абсолютно однаково. І 10-й зроблений принципово інакше. І тут в тебе спрацьовує якась цікавість, якась емоція, що о, а це вже схоже на творчість, а не просто на ремесло. І от я б хотів бачити більше фільмів, де людям прийшло це або якось відкрилося там, не знаю, через довге спостереження, чи якийсь спалах, чи ще з якимись там, не знаю, приснилося, але щоб в цьому була якась магія. Зараз багато говорять, що можна фільми знімати навіть на айфони. Як ви вставитеся до цього? Можна зняти якісний фільм на айфон, змонтувати його за допомогою якихось там програм і представити, щось зробити з цього справжнє? Яке було б мистецтвом, кіномистецтвом? Я думаю, цілком. Я зараз дивлюсь на своїх дітей і розумію, що їх треба знімати, бо вони ростуть, і це дуже цікаво. Але знімати їх можна тільки от справді на якийсь гаджет, тому що ніяка інша форма там просто неможлива. Вони носяться, вони, ну, ти їх просто не доженеш з чимось іншим. Через те, ну, тут завжди задум виправдовує, ну, форму, з якою ти, там, інструментарій, з яким ти працюєш. Мені, я бачив багато гарних фільмів, знятих на смартфони. Я думаю, це теж гарний шлях. Ну, взагалі, розуміння естетики – це така річ, теж така, яка в людині еволюціонує. Тобто, там, коли ти тільки починаєш займатися кіно, тобі хочеться, щоб все було бездоганно красиво. І часто перші студентські фільми, вони виходять дещо герметичними. Тобто, ти так закрутив усі гайки, ти так старанно там ставив світло і думав про рух камери і про композицію, що ну, все окей, але там нічого більше, ніж це, не з'явилось. А коли ти, ну, якось щось уже почав робити, ти розумієш, що ця краса зовнішня, вона, в принципі, не обов'язкова, що там є емоція, є якась справжня історія, там, драма, тоді воно, ну, тобто, чим простіше, тим красивіше, насправді. І взагалі в кіні, в гарному фільмі має бути помилка, тому що якщо фільм ідеальний, я он «Зелену книгу» подивився недавно, ну, мені здається, що це просто відразливо ідеальний фільм. Тобто там немає жодних щілин для імпровізації, для якоїсь енергії, для подиву. Тобто він абсолютно вивірено, чітко і надзвичайно професійно зроблений, але
Чи приємно на таке дивитися? Скоріш за все, ні. Оце ми до розмови до цієї ми з вами говорили. Мені здається, що «Зелена книга» – це фільм, який робився під те, щоб отримати Оскар. От коли ми з вами про премію заговорили, і ви сказали, хіба можна робити щось, і коли я запитала, чи чекали ви, да, там, сподівалися, ви сказали, ні, хіба можна робити щось і думати, що я роблю це заради премії. А от коли дивишся «Зелену книгу», у мене було таке враження, що чітко все, що має спрацювати на глядача для того, щоб за нього проголосували і отримати цю премію, вони все зробили. Ви підтвердили, мені приємно, що я так само подумала. Слава Богу, що в Оскара є хоч якісь критерії, на які можна спертися і сказати, окей, їм подобається оце, ми їм отак зробимо. А в нас же тут все завжди вирує, і зрозуміти, що сподобається Шевченківському комітету, я думаю, не може передбачити жодна людина через те тут. Тим приємніше цю премію отримувати, бо під неї навряд чи хто здатен щось зробити. Насправді, ми вас ще раз вітаємо. Це справді приємно, що вас відзначили. Дуже хочемо подивитися цей фільм ваш, тому що я ж кажу, що так цікаво, вже і премію вам дали, а ми ще не бачили. У квітні, так, має він у нас стартувати? Він стартує з 4 квітня. Я поки не знаю, чи одночасно там в багатьох містах, чи місто за містом, але є сайт, є Facebook-сторінка, і просто можна там слідкувати, там всі анонси будуть з'являтися. Ну, подивимось. Я ще хотіла торкнутися те, що ви сказали, що добре, що там держава звернула увагу, підтримує і документальне кіно. В цілому хочу про кінематограф український тепер поговорити. От зараз виділяються державою кошти на патріотичне кіно. Виділяються достатньою мірою, але досі ще немає визначення, що ж це таке патріотичне кіно. От як би ви визначили, чи визначаєте, патріотичне кіно це має бути яке саме? Ну, мені здається, що чим воно чесніше, тим воно патріотичніше. І кіно має бути різне, різних жанрів, але я вважаю «Вулкан» патріотичним фільмом, тому що і в мене, і в його героїв дуже багато любові до цієї землі і, в принципі, до цього народу. Але не без якихось моментів смішних, не без якихось моментів недолугих. І мені здається, що ми маємо якось чесно на себе дивитися, принаймні, щоб якось в собі щось міняти і покращувати. Тому що якщо кіно не буде самокритичним, тоді воно може якось втрачати, в принципі, якусь свою переконливість. Ну, тобто не обов'язково це має бути щось драматичне і серйозне, можуть бути і комедії, бути патріотичними, так? Ну, я думаю, цілком це, в принципі, залежить там більшою мірою, мабуть, від переконань авторів. Але насправді термін ріже вухо, я з вами згоден. І мені здається, вони навіть в цьому році відмінили цю категорію, тобто вони перестали називати окремий конкурс патріотичного кіна, і мені здається, що ці гроші взагалі перемістили в УКФ, якщо я не помиляюсь. Там частково, по-моєму, там часткове Держкіно, частково Український культурний фонд, і, по-моєму, Мінкульт частково якось так. Мінкульт в цьому році не бере участі, тому що якраз завдяки нашим активним журналістам, активістам, кінематографістам піднялось теж суспільне обговорення про те, що ж таке патріотичне кіно. І чи це не та сама пропаганда, яку ми всі так не любимо і не хочемо. І, в принципі, в Мінкульта не було відповіді на те, що це за критерії і яке кіно вважати патріотичним. І я так сподіваюся, що внаслідок цієї дискусії сам конкурс ліквідували. І я так думаю, що ця тема закрита. Ну, але ж дивіться, держава-агресор, чітко кінематограф свій використовує як частину ідеологічної системи. Да? Вони там створюють фільми, які переконують росіян в тому, що вони велична нація, вони такі от патріоти своєї країни. А ми чомусь, бачите, до цього так ставимося. От ви навіть сказали, що пропаганда – це погано, це ніби такий окрас. Але ж, може, якби це дозовано якось подавалося, справді були якісь фільми, які б розказували нашу історію, нашої історії, якісь сторінки, ті, про які ми не знаємо, навіть там «Історію крутів» тих же, да, от був цей фільм. Але
боїмося ми чомусь на державному рівні втрутитися в кіно для того, щоб десь складову ідеологічну туди докласти. От де ця межа? Я розумію, що, можливо, я чогось не розумію, але мені цікаво ваша думка. Ну, це такий складний клубок, ви зараз розказали. Так. З одного боку, так, росіяни роблять просто абсолютно кондову пропаганду, яку дивиться якийсь відсоток людей, можливо, вони навіть в це вірять, але я думаю, що все-таки більшість тих же росіян сміється з цього. Тому що там фільм «Кримський мост» чи «Крим, як это было», він має там мінусові рейтинги на всіх кіноресурсах, в тому числі російських. І все це обговорюється суспільством тільки як відмивання грошей, більше ніяк. Тобто, наскільки це працює, я не впевнений. Якщо ми почнемо робити так, як вони, ми станемо такими, як вони, і тоді між нами не буде різниці і не зрозуміло, за що взагалі воювати. Стосовно кіна, мені здається, що воно, в принципі, не для того, щоб обслуговувати якісь потреби держави. Воно для того, щоб формувати в людях критичне мислення, розвивати їх як повноцінних особистостей, які самі будуть розуміти, для чого їм ця держава і чому за неї треба воювати, і що взагалі тут треба захищати. І тому мені цей шлях здається, шлях підтримки мистецьких проєктів, мені здається, набагато більш перспективним, ніж шлях просто замовлення тематичних фільмів, покликаних на там мобілізацію якоїсь патріотичної там думки чи емоції. Ну і в мене немає жодних протиріч з патріотизмом. Я вважаю себе там 100% патріотом, і який би фільм я не робив, в ньому все одно буде це видно. Але мені не треба вигравати для цього патріотичний конкурс, розумієте? Ільєнко, як сказав, що всі фільми, які зняті в Україні, вони патріотичні, тому що вони зняті в Україні про українців. Це прекрасно. Я згоден з ним на 100%. А дивіться, є такі у нас провали в жанрах, наприклад. От коли ви обирали для себе, цікаво, як ви обрали саме, що ви будете працювати в документальному кіно, так? Чому не комедія, чому не дитяче кіно? Ну, це стається якось саме собою, тобто це як ваш почерк. Да? Ви починаєте щось робити, а виходить от ваш почерк. Ви щось пишете, а все одно букви виходять отакими. Я закінчував майстерню Юрія Герасимовича Іллєнка, і в мене диплом режисера художнього фільму. Просто коли я його закінчив, тут не було кіновиробництва, індустрії взагалі. Починались ці серіали, куди, в принципі, пішло багато моїх з моїх років студентів, режисерів працювати. Починався цей рекламний ринок музичного відео. І все це я там потрошку спробував і ніде не прижився. І разом з цим починалася ця ера можливостей, коли можна було їздити на стипендії за кордон, можна було брати участь в міжнародних конкурсах, але всі вони максимум стосувалися кіна документального, бо воно набагато дешевше в виробництві і працює з якимись такими актуальними темами, які от можна зробити тут і тепер. І я зі своєю дружиною, співавторкою, продюсеркою Дар'єю Аверченкою, ми почали подаватись на ці всі конкурси, їздити, вчитись, довчатись. І робити якісь фільми, вигравати їх. І так, власне, ми сфокусувалися на документальному кіно, почали знайомитись з представниками телеканалів, почали пропонувати їм свої ідеї, свої проекти, брати участь в міжнародних пітчингах.
І десь років там, мабуть, за 5-6-7 нас вже якось почали впізнавати, і нам вдалося продюсувати перший повнометражний документальний фільм «Українські шерифи». В принципі, він зроблений без українських грошей взагалі. Тобто це німецьке телебачення, фінське телебачення, шведське телебачення, польське. Тобто це така велика група редакторів, які повірили в ідею, які вклали туди гроші, і ми так його зробили. І, власне, як тільки тут почалася знову ця індустрія оживати, то, звичайно, ми пішли пічінгуватися тут, тому що це логічно. З ігровим кіно його, ну, оскільки воно на порядок дорожче, його складно запустити, не маючи грошей від твоєї рідної країни. Тобто, якщо в тебе є хоч якась частина бюджету підтверджена від України, далі можна шукати партнерів за кордоном. Ну от нам сценарій цей лежав давно, просто з'явились пітчинги, з'явилась можливість податися, і все так зрослось з ним доволі швидко. А жанрово, ну, в нас, знову ж таки, через те, що це кіно то є, то нема, то є, то нема, сама індустрія, тобто ти не можеш вижити, займаючись тільки режисурою, або тільки працюючи художником-постановником, або тільки працюючи бутафором. Все одно художники-постановники, вони там роблять і ремонти, і оформлюють ресторани, і бутафори теж там якісь роблять речі. Ну, не так часто і не тільки для кіно. І коли ти намагаєшся зробити якусь насправді складну річ, яка там потрібна, не знаю, в екшн-фільмі, в якомусь там, не знаю, бойовику, ти просто втикаєшся в ці кордони індустріальні. Тобто ти приїздиш до каскадерів і кажеш, мені треба там якась, не знаю, гумова лопата, якою треба дати по голові, і щоб ніхто не при цьому не втратив свідомість, якщо там щось буде не так. А вони тобі називають якусь космічну суму, і ти кажеш, а чому так? Вони кажуть, ну, тому що мало замовлень, нам треба, не знаю, десь привозити цю гуму, з якої вона робиться, запускати якийсь там реактор, який плавить. Ну, тобто немає такого, що ти прийшов і тобі це зробили. Це кожен раз там винаходиться теж з нуля. Через те зробити якийсь крутий жанровий фільм, де були б там, не знаю, погоні, трюки, піротехніка. Це кожен раз не гарантовано, що це вийде, тому що немає стабільної професійної індустрії. Вона тільки будується зараз. А у вас же, по-моєму, всі фільми в копродукції зняті? І «Вулкан» також? Так, так, так. «Вулкан» теж. Власне, ви про це почали говорити? Я почав говорити, так. Да. Ну, з «Вулканом» ми почали працювати з Оленою Єршовою, українською продюсеркою. І далі, коли ми вже отримали підтвердження від Держкіно, я звернувся до Тані Георгієвої, вона німкеня, яка працювала над «Українськими шерифами». Вона погодилась теж взяти участь і знайшла німецькі гроші на постпродакшн, тобто це на завершення монтажу, на кольорову корекцію, на спецефекти, на всі ці фінальні стадії. І ми змогли запросити консультантку з монтажу Хейке Парплайс, яка монтувала Тоні Ердман і має німецький Оскар за монтаж, і вона там зірка взагалі. І вона приїздила в Київ, і ми тут закінчували монтаж під її керівництвом. І, власне, весь постпродакшн робили там. І в нас ще був співпродюсер з Монако, Мішель Меркт, який теж працював із Полем Верховеном і з багатьма іншими відомими режисерами. Він побачив наш пітчинг в Карлових Варах 3 роки тому. Йому дуже сподобались кадри, і він просто сам запропонував свою допомогу. Ну, тобто, завдяки їм ми, в принципі, зробили це на якомусь достойному рівні і можна сказати, вчасно. Справді, вчасно. Зараз вже є якісь у вас нові проекти, над чим працюєте? Ну, зараз так, є сценарій, який завершений, і, власне,
Я з нетерпінням чекаю, що буде оголошений новий пітчинг Держкіно, куди його можна подати. Є декілька документальних задумів, які, ну, вони, в принципі, розтягнуті в часі, і я щось знімаю, потім роблю паузу, повертаюсь. Тобто паралельно є декілька напрямків, і тут залежить теж від, в документальному кіно, від везіння і якихось вищих сил, які тобі посилають або не посилають ці події, а в ігровому виключно від пітчингу Держкіно, якого я дуже чекаю. Не розкажете, що саме там у вас є? Ну, з ігровим це історія, якщо історія з Вулканом, це історія дядька моєї дружини. Його звали Вова, і він був директором рибколгоспу і був поважною людиною. Коли якби все це розвалилось, він став ніким. І він почав винаходити якісь безумні бізнес-проекти, щоб знову кимось стати. Вони були настільки смішними, що це нас зацікавило і притягло його знімати. То тут більше про... Ну, це теж сімейна історія. Насправді, я не хотів би розказувати якісь спойлери. Знаєте, це теж забобони якісь. Тобто розкажеш, а потім... Пітчинг не оголосять, або десь побачиш це вже на екрані, тобто давайте, хай воно вже якось зрушить. Будемо чекати вручення вам офіційного вже премії, будемо чекати Вулкана. Приходьте обов'язково на прем'єру 4-го. Ми ще не знаємо, де. Я сподіваюся, що це буде кінотеатр «Київ», там зараз навколо нього йдуть якісь процеси. Незрозуміло, чи він встоїть в такому вигляді до квітня, але я вірю в краще. І хочеться, щоб це було в кінотеатрі з окремим входом, з вулиці, і щоб не треба було йти через шопінг-мол, щоб дійти в кіно. То ви любите такі старі кінотеатри, так? Ну тут я знову ж таки... Ну вони зберігають якусь таку ауру, да? От такого кіно, якщо це окремий вход, як ви кажете, кінотеатр, яким він має бути? Кіномистецтво – це одне з... Як там правильно? Хто так казав? Ну, з важливих мистецтв, так. Сказав декомунізований персонаж. Так, не будемо називати, але... Так, його вже не можна, мабуть, називати. Чіпати краще не чіпати. Ні, ну, мені важливо для мене особисто не бачити цього шопінг-молу, тому що для мене кіно закінчується... От я вийшов з кінотеатру, я побачив ці всі прилавки, я вже забув про кіно. Мені хочеться, щоб лишався якийсь післясмак, час подумати і той стан, який ти накопичив, поки його дивився. Добре, дякуємо вам ще раз. Дякую вам. Чекаємо пітчинга. Подивимося, що ви там таке напланували, а нам не розказали. Ну, пітчинги транслюються в Ютубі, так що якщо вже дійде до пітчинга, ви все зможете побачити онлайн. Так. Ні, вони прозорі аж до... По-моєму, ніде в світі в онлайн пітчинги не транслюються. А в Україні настільки пильне громадянське суспільство, що... Все хочуть знати, навіть те, в чому не розбираються, а ми хочемо все знати. Ну, насправді це... Ну, от мені цікавіше, ніж футбол дивитися. Тобто я вмикаю ці пітчинги Держкіно, беру там якийсь попкорн, я не знаю, що щось.